Львів'яни на п'єдесталі молодіжного чемпіонату України з боксу. Змагання тривали у приміщенні велотреку «СКАВ» впродовж тижня. Загалом на ринг вийшли понад 200 боксерів. Найкраще з представників Львівщини виступив Данило Замурило. Він виборов золоту медаль у категорії до 60 кілограмів. У фінальному поєдинку спортсмен переміг суперника з Броварів Олега Лагуту. Дмитро Яннюк поступився Максиму Городнюку з Кам'янського та посів друге місце у вазі до 52 кілограмів. Доповнив медальний комплект Аким Тимофєв Вітвицький. У нього бронза в категорії до 81 кілограма. Я виберу срібну медаль, це найвище моє досягнення. Я вперше виступаю на чемпіонаті України, я дуже задоволений результатами.